Доброго ранку, шановні брати та сестри. Сьогодні я хотів би поділитися словом, яке записано в Діях 2 розділі 17 вірші. «І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, а ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни». Сповнивши Святого Духа, Петро став разом з 11-ма, пам'ятаючи слова Ісуса, який навчав, тож не бійтеся їх, бо немає нічого прихованого, що не відкриється, і нічого таємного, що не стане відомим. Як Ісус почав своє служіння з прийняття помазання, так і перша церква розпочала своє служіння з прийняття Святого Духа, адже не буває ефективного служіння без помазання Святого Духа. А Петро, ставши з 11-ма, підвищив свій голос і сказав їм: «Мужі юдейські і усі мешканці Єрусалима, нехай буде це вам відоме, прислухайтеся до моїх слів, і буде останніми днями, каже Бог, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, а ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни, і в ті дні виллю від духа мого на моїх рабів і на моїх рабинь. І будуть пророкувати, і дам чудеса на небі, вгорі, ознаки на землі внизу, кров, вогонь і куряву диму. Сонце обернеться на темряву, а місяць на кров. Перш ніж прийде Господній день великий та славний. І станеться, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Нехай цей день буде для нас новим початком, коли ми відкриваємо свої серця для Божого впливу та будьмо свідками Його дій. Амінь.